глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Українському політику Євгену Червоненку, який відомий своєю проросійською позицією та численними антиукраїнськими заявами, присвоїли чергове військове звання. У червні він отримав звання підполковника. У мережі з'явилися фото погонів та номер наказу про присвоєння звання. Про це у Фейсбук повідомляє народний депутат Володимир В'ятрович. Нардеп опублікував фотографію, яка свідчить про те, що Червоненко отримав звання підполковника згідно з наказом начальника головного управління розвідки від 20 червня 2022 року номер 52. Також про присвоєння Червоненко звання підполковника писали у Телеграм. Зокрема, показано його фото у формі зі званням майора. Ви будете здивовані, але він також служить у ГУР і навіть дослужився до підполковника. Хоча на початку загострення війни був лише майором, що видно на фото зліва, де його застали у дорогому Гудвайні, пишуть про Червоненка. Крім того, у мережі нагадали, що до початку повномасштабної війни Червоненко розповідав, буцімто анексований Крим почав процвітати після 2014 року. Юрій Українець у Фейсбуці нагадав про те, як Червоненко послідовно вів свою антиукраїнську діяльність. Червоненко Євген Альфредович. Опис політика. Державний зрадник. Депутат Верховної Ради 4-го скликання. Міністр транспорту та зв'язку у 2005 році. Голова Запорізької ОДА 2005-2007 рік. У лютому 2022 року заявляв, що Росія нападе на Україну лише у випадку атаки самого Києва. Дані про можливе вторгнення називав інформаційною операцією США. Назвав війну на Донбасі громадянською, а також стверджував, що не можуть бути мільйони людей терористами, заперечуючи окупацію Донбасу. В ефірах каналу «Наш» неодноразово перекидав відповідальність на розв'язання війни на українську владу. Систематично пропагував відновлення співпраці з Росією. Російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненко, де він заявляв про переворот 2014 року, визнавав ДНР, ЛНР. В жовтні 2021 року заявив, що Зеленський знехтував можливістю налагодити відносини з Путіним, оскільки не привітав його з днем народження. 19 вересня 2020 року на конференції партії «Наш край» висунули Червоненка кандидатом на посаду міського голови Одеси. Є постійним учасником ефірів телеканалів, пов'язаних з кумом Путіна Медведчуком – «Ньюзван», «ЗІК», «112», ведучий «Ньюзван». А тепер питання – хто йому дав полковника? За які заслуги? Також негативно про нове звання і нібито посаду ГУР Червоненка висловився і блогер Сергій Стерненко, який також згадав і іншого колаборанта, який нібито працює у ГУР МО. Дві вкрай погані новини. Державні зрадники, пособники російських окупантів Євген Червоненко та Євгеній Шевченко прикриваються посвідченнями та погонами ГУР. Мені вкрай не хочеться вірити, що головне управління розвідки, чиї воїни боронять нашу державу, могло справді взяти на службу цих двох неприхованих агентів ворога. Поруч із героями у один ряд стають колаборанти. Або Червоненко і Шевченко брешуть та показують підробні документи, або хтось цілеспрямовано затягнув до ГУР державних зрадників. У будь-якому разі це дуже сильно б'є по ГУР, по його іміджу та довірі громадян до розвідки. Сподіваюсь, ми отримаємо пояснення щодо вказаних осіб. Бо поки ще виглядає як операція проти ГУР руками когось із його високопоставлених співробітників. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.